Усім привіт! В російських наполеонівських, тобто путінських планах зміни. Тепер він не просто хоче захопити східну та південну частину країни, навіть не всю Україну, а він знову планує піти війною проти НАТО та вдарити ядеркою по Китаю. По секрету вам скажу, да, обов'язково будемо це робити. Отже, аналітики Інституту вивчення війни вважають, що відновлення Московського та Ленінградського військових округів РФ свідчить про підготовку Путіна до можливої майбутньої широкомасштабної війни проти країн НАТО. Відповідний указ Путін підписав 26 лютого. Зазначається, що округи дозволять РФ одночасно оптимізувати командування та управління у війні проти України, а також протистояти НАТО у довгостроковій перспективі. Нащадки Наполеона розуміють, що диктатори, вони трохи схибнуті, і з їх заявами краще тримати руку на пульсі. Тому тож 26 лютого Макрон повідомив про спільне усвідомлення європейськими країнами необхідності бути готовими до можливого нападу Росії у найближчі роки. І як наголосив посол Литви у Швеції Лінас Лінкевічіус, відповідь НАТО буде потужною. Якщо Росія наважиться кинути виклик НАТО, Калінінград буде нейтралізований першим. Попередні брехливі звинувачення Росії в тому, що вона оточена НАТО, тепер стають реальністю. Але якщо протистояння країн ЄС та Росії на фоні України вже буденність, вибачте, то заява, що Росія у разі чого готова ядеркою вдарити по Китаю, по своєму нині міжнародному партнеру, виглядає дещо свіженькою. Так, Збройні сили РФ відрепетирували застосування тактичної ядерної зброї на ранній стадії конфлікту з великою світовою державою. Згідно з витоком інформації, йдеться саме про Китай. Більш детально про це йдеться у матеріалі Financial Times. В секретних документах з 2028 по 2014 рік описуються критерії для потенційної ядерної відповіді від вторгнення ворога на територію РФ до більш конкретних тригерів, таких як знищення 20% російських стратегічних підводних човнів з балістичними ракетами. Незважаючи на те, що документи датуються 10 роками і більше, експерти стверджують, що вони, як і раніше, актуальні для сучасної російської військової доктрини. Матеріали навчань показують, що Східний військовий округ Росії відпрацьовував численні сценарії, що зображають саме китайське вторгнення і повне придушення з їх сторони за допомогою ядерки. Вголос воюють з НАТО, відпрацьовують вторгнення з боку Китаю та готуються до розміщення ядерної зброї у космосі. Хтось цьому навіженому скаже, що його чекає палата номер 6 вже давно. Хоча почекайте, місце в палаці ще треба оплачувати. Може, дивні летальні апарати, які були помічені сьогодні над Донбасом, прилетіли саме за цим навіженим? Шукайте його трохи північніше, там зірочка на даху червона. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і коментуйте відео. Ми читаємо ваші коментарі також. У центрі Варшави жорстоко зґвалтували жінку та кинули оголеною на вулиці. Місцеві журналісти отримали доступ до відео з камер спостереження і помітили шокувальну реакцію перехожих, які просто проходили повз, не реагуючи на злочин. Про це пишуть польські ЗМІ. За даними кількох видань, жертвою нападника стала молода українка віком орієнтовно 20 років, яка поверталася вранці до своєї квартири. Коли вона йшла Варшавською вулицею, її почав переслідувати підозрілий чоловік. Коли жінка опинилася на рівні під'їзду, нападник витягнув ніж і схопив її ззаду і потягнув до в'їзних воріт, де почав її душити і, власне, скоїв злочин. Після цього він залишив її на сходах перед воротами і втік. Варто зазначити, що пізніше дипломатичні джерела повідомили українським ЗМІ, що постраждала жінка не є громадянкою України. Польські видання написали, що ця молода жінка може бути з Білорусі. Журналісти опублікували повідомлення 25-річного хлопця з Маріуполя, який написав, що жертвою гвалтівника у Варшаві стала його дівчина Єлизавета. За словами українця, вона народилася біля Мінська. Видання пише, що згідно з записами відеокамер, перехожі просто проходили повз під час жорстокого зґвалтування.
Так дві дівчини лише щось крикнули нападнику, але той не відреагував, і вони пішли. Інша дівчина та хлопець, який йшов із нею, взагалі ніяк не відреагували. Лише охоронець допоміг дівчині. Він одразу викликав швидку та правоохоронців. Відомо, що дівчину ушпиталили у важкому стані. Нападника затримали протягом кількох годин. Він ховався у своїй квартирі. Зокрема, в оселі злочинця правоохоронці знайшли книги кримінальної тематики. Нині 23-річному чоловіку повідомили про підозру у замаху на вбивство жінки на сексуальних мотивах. Йому загрожує від 15 років тюрми до довічного ув'язнення. Прокуратура клопотала про його тимчасовий арешт на 3 місяці. Як думаєте, що це? Ні, це не черга до туалету чи за ковбасою. Це так сьогодні в Тирасполі у Палаці Республіки, як вони його називають, проходить 7-й з'їзд депутатів невизнаного Придністров'я. Палаточок. 600 людей з міських, районних та сільських рад приїхали, щоб повернутися до минулого. Зала вся в червоних кольорах та прапорах СРСР. А розмова йде про нібито політичну та соціально-економічну ситуацію. А що трапилось? Як заявляють ці псевдодепутати, живуть вони в псевдодержаві, що не розвивається, у зв'язку з економічним тиском Молдови, що наразі посилюється. Вони з трибун говорять про якусь економічну війну, яку Молдова нібито розв'язала проти Придністров'я. Не випадково в обґрунтуванні обмежувальних блокадних заходів ми почуємо твердження про те, що, мовляв, припинена дія якогось пільгового режиму для наших підприємств. І вирівнюється статус економічних агентів у всій Молдові. У тому, що вони живуть, вибачте, у лайні. Вони не звинувачують руський мір. Вони звинувачують чомусь Молдову. Нічого вам не нагадує? Тут дуже легко проводити паралелі у тому, що Донбас потонув у смітті, злиднях. І розвиток там не те, що зупинився, він повернувся у 90-ті, винна Україна, за їх думкою, з якою Донбас цвів. А от руський мір – це добре, кричать вони, самі не усвідомлюючи, що руський мір з ними це і зробив. Але Путін і його помічники все ж продовжують вкладати гроші в пропаганду, щоб їх мозок працював виключно в сторону Кремля. Так от, на з'їзді Придністров'я вирішило надати заяви про тиск у всі інстанції. Через 30 років вони одумалися. Допомогти вони просять ООН, Червоного Хреста, Європарламенту, ОБСЄ, щоб ті покарали Молдову. І знаєте, хто за цим всім стоїть? Звичайно, Росія та Путін. Бо вони заявили, що саме Росія є гарантом і посередником у переговорному процесі. У заяві цих псевдодепутатів між рядками читається загроза ескалації конфлікту. Тираспіль і Кремль точно прописали план. Ну і Інститут вивчення війни вже писав, що представники невизнаної влади можуть організувати фейковий псевдореферендум. Це те, що потрібно Путіну. Завтра Путін виступає зі своїм щорічним зверненням до російських законодавців. І є таке відчуття, що він вирішить рятувати не тільки Донбас, а ще й Придністров'я. Ну що ж, побачимо, слідкуватимемо за ситуацією. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. Операція «Мобілізація». Останні місяці українці активно обговорюють зміни до закону про мобілізацію. Над документом також працюють і народні депутати. Зараз Комітет з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Верховної Ради України розглядає внесені в законопроект про мобілізацію правки. Їх більше 4 тисяч. Коли ж громадяни побачать остаточний варіант документу? Кулуарними моментами поділився із ЗМІ народний депутат та секретар профільного комітету Роман Костенко. Законопроект, в який подано, чи не найбільше за всю історію правок. І дійсно досить складно із ним працювати. Сама порівняльна таблиця нараховує понад 1500 сторінок. І зрозуміло, що кожну правку потрібно подивитись, вичитати, зрозуміти, що хоче сказати автор, заявив парламентар. За словами Костенка, найбільше правок є щодо пунктів про право виїзду за кордон. Арешту рахунків, заборони водити транспортний засіб, питання консульських рішень, електронного кабінету, електронних повісток та демобілізації. Дискусії щодо правок ще тривають.
Також комітет прийняв попереднє рішення, що електронний кабінет військовозобов'язаного буде працювати за бажанням. І якщо громадянин створив цей кабінет, туди може прийти повістка. Втім, рішення ще може змінюватись, наголосив нардеп. На даний момент законопроект про мобілізацію проголосований у першому читанні. Розгляд у другому читанні заплановано на початок березня, за умови, що Комітет з питань нацбезпеки, оборони та розвідки встигне розглянути всі поправки. Чого чекаєте від нового закону про мобілізацію ви? Пишіть у коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні», щоб знати всі найцікавіші новини світу. Уряд Росії на півроку заборонить експорт бензину з Російської Федерації. Велика нафтова держава не може забезпечити себе нафтопродуктами. Чому? Розбираємося. Причина перша – атаки українських безпілотників. 25 января сообщалось об атаке на нефтеперерабатывающий завод в Туапсе. А 21 января украинские дроны нанесли удары по порту в Усть-Луге в Ленинградской области. На газовом терминале компании «Новатек» целые сутки не могли потушить пожар. Ночью был нанесен очередной удар по российской нефти. Это горит Туапсе, нефтеперерабатывающий завод. А це Брянская область. Пожар уже вторые сутки не безуспешно пытается погасить. По данным российской стороны, задействованы пожарный поезд и более 20, соответственно, машин специального транспорта. То есть все заявления предварительные российского Министерства обороны о том, что силами ПВО был сбит украинский беспилотник, ну тут как минимум заявление контроверсийное. Либо российское ПВО отработало именно по Брянскому нефтеперерабатывающему заводу, либо все-таки факта сбития украинского беспилотника не было, и он благополучно долетел до места поражения. От список нафтопереробных заводов, які атакувала Україна. Загальна потужність переробки атакованих НПЗ – 68 мільйонів тонн нафти на рік. Цей список склали самі росіяни. Якщо ви подивитесь на географію цих надзвичайних происшествий, мені лично вона совершенно не подобається, тому що від Балтики до Волги… Друга причина заборони експорту бензина – на російських НПЗ та нафтобазах все частіше ламається іноземне обладнання. А замінити його нічим, адже вся російська глибока нафтопереробка побудована саме на імпортному обладнанні, яке Росії більше ніхто не продасть. Тримаємо вас в курсі подій. Збройні сили України, російська армія і НЛО. На фронті, здається, побільшало учасників. Британський таблоїд Daily Mail із посиланням на відео наших військових пишуть, що Мавіку вдалося зафільмувати дуже незвичайні кадри у зоні військових дій. Невпізнаний літаючий об'єкт і дивні світлові кулі. Ні, що вони можуть пустити по нам? Ти що? Охренеть, ні хрена. Що це за херня? Відео зробили дроном Mavic 3T. В момент зйомки дрон знаходився на висоті 152 метрів, і так зване НЛО було помічено на відстані 50 кілометрів. Розмір, висоту і форму невпізнаного об'єкта встановити не вдалося. Але помічений об'єкт довгий час не рухався, і саме це наштовхнуло операторів на думку, що це може бути НЛО. Стоїти, бачиш? Цікаво, що цей літаючий об'єкт на тепловізійних камерах в небі непомітний. І що це було насправді, точно сказати важко. Але відео вже прокоментували скептики, кажуть, що об'єкт, який побачили ЗСУ, простий міраж, який називають ще Фата-Моргана. Це явище відбувається, коли верхній шар теплого повітря лежить над нижнім шаром холодного, формуючи атмосферний канал, який змінює або викривляє світло так, що створює видимість об'єкта в повітрі. Також це може бути оптичною ілюзією, особливо при зйомках поряд з водоймами. Проте у тій місцевості, де перебували бійці 406-ї бригади, водойм не було. Але, як пишуть інші експерти, ця фатаморгана дуже часто змінює своє зображення. А у випадку з об'єктом в Україні такого ефекту не було. Тому що це було насправді, залишається загадкою. Це необычно, я точно, я перший раз таке бачу. У компанії Mavic цікаве відео. Зняти їхньою технікою пояснити не змогли, але визнали можливість технічної помилки. Ну а поки експерти думають, що це було насправді, українці почали творити меми. Кажуть, представники позаземних цивілізацій втомились чекати від Конгресу США розблокування військової допомоги для України та прибули з візитом, щоб обговорити передачу зброї.
Ну, а ми лише можемо сказати, якщо інопланетяни будуть допомагати воювати з росіянами, то велкам.